На стадіонах Закарпаття вже вчетверте проходить футбольний турнір на честь Андрія Гаваші. Особливість змагань в тому, що проводять їх серед гравців найменш популярної вікової категорії – 15-17 років. На території України це лучший турнір, не один із лучших, а навіть лучший турнір, де участвує багато команд приїжджих, тобто є і німці, є і румини, венгри в нашому випадку, опять же. Тобто це інтересно мінятися опитом, показувати свою роботу, смотреть, як працюють інші. На стадіоні «Автомобіліст» в Ужгороді відбулася резонансна гра з юними учасниками Києва та Угорщини. Під час неї тренери команд вболівали та підтримували своїх хлопців за полем. Для організаторів змагання принципова позиція, адже футбольні турніри серед 15-17-річних юнаків в Україні майже не проводять. Тут немає можливості змахлювати або перенести на когось свою провину. Результати футболістів дають можливість оцінити рівень розвитку кожної команди окремо. Я граю вже 10 років. Я почав грати у цій команді, в Нірадязі. Була хороша команда, але не дуже грали, я думаю, у пас, вони били м'ячі вперед і грали на силу. Наша команда більш технічна і цим ми виграли. Угорський «Спартакос» виборов перемогу у київської ДЮСШ з рахунком 4-2. Ну, гра була доволі рівна така. Ми просто, ну, як би сказати, грали на ошибках і ми більше ошиблись. В принципі, второй гол пропустили із-за ненужного пенальті, який не потрібно було, я вважаю, фалити. Ну, сфалили тільки таке. Третій гол, чисто моє мнение, що це гол арбітра, який не заметив офсайд. Ну, а там далі вже поплили і все. Сьогодні так вийшло немножко печально, звісно, обладая преимуществом, проіграли в кінці ігру, пропустили два м'яча з пенальті, один із спорного момента по вне игры. Ну, это не дает какое-то нам оправдание, то есть команда соперников была тоже очень ничего. Ми граємо у футбол тільки для перемоги. Цих емоцій не замінить нічого. Я тренер і така людина, яка безпосередньо обожнює перемагати над суперниками. Це хороші відчуття, коли тренуєш команду роками і бачиш, як вони перемагають. Тоді отримуєш задоволення, яке пробирає до мурах по шкірі. Міжнародний юнацький футбольний турнір на честь легендарного голкіпера та високопрофесійного тренера Андрія Гаваші триватиме до 19 серпня. Основна мета змагань – покращити рівень підготовки юних футболістів перед стартом чемпіонату України.